Учасники мотопробігу збираються на заправці на виїзді із міста. Байкер під ніком «Сталкер» говорить, організаторів у акції немає. Вже багато років поспіль збираються на одному ж місці в той самий час і їдуть колоною до Кургану Слави. Чоловік каже, байкери поза політикою. Я все життя до армії, після армії святкував саме 9 травня. Я поки не помру, святкуватиму саме 9 травня. Традиція ця у нас дуже давно, не пам'ятаю навіть скільки років. Я, власне, не спочатку беру участь, я жив у іншому місті. Сергій Заржицький – ветеран війни на сході України. Був поранений під Слов'янськом, втратив слух. У мотопробігу бере участь не вперше. Говорить, це пам'ять, яка має жити. Цю традицію ми не можемо відмінити, не дивлячись ні на що. Тут збирається багато людей, які шанують цей день. Ми не можемо залишити цей день без уваги, ніяк. Це наші діди і наші прадіди. Вони воювали за нашу свободу, подарували нам мир. Тому ми їх завжди шануємо. Учасники збираються протягом години. О 12-й формують колону та рушають. Бажаючи поклали квіти до меморіалу. Біля Кургану Слави, за підрахунками поліції, зібралось близько 200 людей. Не всі присутні були у засобах особистого захисту. Ми заступили на охорону громадського порядку о 6-й годині ранку. Колона із байкерів в кількості приблизно до 100 мотоциклів прибули до Кургану Слави для покладання квітів. Приблизна кількість учасників десь близько 200. Порушень громадського порядку не відбувається, все мирно, в нормальному порядку. Не всі дотримуються карантину, на жаль, ми всіх попередили. Проводимо профілактичну роботу, попереджаємо. Ну, в основному розуміння є, але не всіх. Будемо по результату вирішувати питання про притягнення до адміністративної відповідальності. Поліція закликає дотримуватися заходів безпеки та режиму карантину. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина.